Откровення інсайдера. У Сполучених Штатах кілька днів тому вийшла в світ і відразу стала бестселером нова книга про Трампа. У ній про те, як насправді робиться американська політика, про слабкості та пристрасті президента і про брудні секрети, які господар Білого Дому волів би приховати. Цікаве чтиво для американців, а от для нас можливість зрозуміти, чого чекати від Трампа і як у Вашингтоні приймаються рішення. Дмитро Анопченко прочитав один із перших примірників. На прилавках американських книжкових магазинів останнім часом з'являється чимало скандальних мемуарів, втім, до цієї книги варто придивитися уважніше, хоча б тому, що написав її не журналіст з чужих слів, не людина, яка пропрацювала у Білому домі 1, 2, максимум 3 місяці, а спеціальний радник президента, який із Трампом ще з часів виборчої кампанії. І, як ніхто, добре його знає. Назва провокаційна – Team of Vipers, дослівно – команда гадюк. Хоча у слова «вайпер» в англійській мові є і друге значення – «віроломна людина», і ця книга про зрадництво, коли в президентській команді всі здають один одного, щоб довше утриматися в орбіті першої особи. У Лінкольна була команда суперників, у Трампа – команда гадюк. Ми служили, ми боролися, ми були безжальні, і багато хто з нас узагалі-то колись був хорошою людиною. Автор скандальних откровень Кліф Сімс зізнається, що і сам був гадюкою весь час, що провів у Білому домі. Жалив суперників та радів провалом колег, він потрапив у команду випадково. Взяв інтерв'ю з тоді ще кандидатом Трампом. Отримав запрошення працювати на виборах і залишився. Був людиною непублічною і водночас мав доступ до овального кабінету. Та потім були звільнення, образа на Трампа і книга, в якій кожен знайде своє. Ті, хто не люблять президента, скандальні подробиці, журналісти, компромат на членів команди Трампа, команда прокурора Мюллера, бекграунд для розуміння фактів, які вони розслідують, такий собі портрет першої особи Америки. Unlike most human beings, his greatest fear wasn't death or failure. На відміну від інших людей, його головний страх – не смерть, провал або втрата. Це непомітність, бо якщо його помічають, він має вагу. І неважливо, згадують його погано чи добре, головне, що не байдуже. Оповідання починається з моменту, коли команда захоплювалася переможцем перегонів. А Трамп, за словами автора, і сам до останнього не був впевнений, що його оберуть. Та потім президент змінюється. Кожну ситуацію Сімс описує дуже детально, адже він провів у Білому домі 500 днів. Сімс, зокрема, пише про ситуації, свідком яких був тільки він, коли в овальному кабінеті був радник президента, сам президент і довірена особа Трампа, його особистий тілоохоронець. У такі моменти президент просив принести блокноти та олівці і складав списки ворогів. Give me their names, the president intoned. «Дай мені їхні імена», – співуче вимовив президент. Тільки згодом я зрозумів, як дивно все це було. Я сидів там разом із президентом США і фактично складав перелік його ворогів. І ці вороги – частина його власної адміністрації. Трамп, за словами автора, обіцяв вичистити всіх змій, які тут пригрілися. Цим Сімс і пояснює постійні звільнення в команді президента. З главою апарату Білого Дому, генералом Келлі, Сімс проводив задушевні бесіди. «This is the worst job I've ever had». «Це найгірша робота, яка у мене коли-небудь була», – сказав Келлі, раптово дратуючись. «Люди, вочевидь, гадають, що мене хвилює моє можливе звільнення. Якщо так, це буде найкращий день відтоді, як я увійшов до цього кабінету, і президент це теж знає». Сімс їдко пише про колишніх колег у Білому домі. Мовляв, кожен сам по собі. І всіх переймає лише боротьба за виживання. Викриттів у книзі чимало, тож вся Америка чекала коментарів Трампа. І президент, як завжди в Твіттері, обрушився на автора скандальної книги. «Співробітник низького рівня, якого я навряд чи згадав би, як звуть, написав ще одну нудну книжку, засновану на байках і вигадках. Гадає, що був інсайдером, а насправді був ніким іншим, як хлопчиком на побігеньках». Втім, на численних телешоу, куди Сімса тепер постійно запрошують, він стверджує геть інше. Хто правий, з'ясовуватимуть у суді, куди оточення Трампа вже подало позов про захист честі і репутації. Та це лише збільшило продажі книги, за яку автор лише авансом отримав суму з 7 нулями. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».